Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. В місті порту Кронштадт спалахнув один із військових кораблів невідомого походження. Зазначається, що фрегат був пришвартований у Кронштадті для проведення ремонтних робіт. Займання виникло на його борту. За попередньою інформацією, горять дві каюти площею 10 квадратних метрів та порожній збройний склад. Пожежі надано другий рівень складності, її причини поки не називають. Пишуть про загиблих та поранених моряків. Пожежу досі гасять. Як передають джерела, з корабля повинні були зняти деяке озброєння та передати Ірану. Нагадаємо, останнім часом у Росії побільшало пожеж. Зокрема, в тому ж таки Санкт-Петербурзі горіла будівля на території машинобудівного заводу «Зірка». Також сталася масштабна пожежа у виробничому приміщенні компанії. Що ж, розхитати російський тил, скориставшись та підсиливши усі наявні лінії класового, етнічного та інших розломів російського суспільства – це важливий елемент нашої майбутньої перемоги. Хвиля ремствування, яка несеться Росією після новорічної макіївської утилізації відразу 600 мобілізованих Самари, демонструє, що попри тоталітарні тенденції в умовах сучасних інформаційних технологій, кремлівський режим не здатен тотально контролювати інфопростір за межами телевізійних кнопок. Щобільше, змушений через ці телевізійні кнопки формувати реакцію на кризову ситуацію. Це посилюється тим, що поза модерованими з єдиного центру ефірами ТБ, Кремль не має монополії на визначення порядку денного. Сучасні інформаційні мережеві інструменти використовуються суперницькими power actors, політико-силовими кланами для боротьби один з одним та нав'язування інформаційного порядку денного суспільству, а отже і Кремлю, з метою схиляння владного центру до тих чи інших політичних рішень. Свій час знищення місця дислокації російських мобілізантів в Макіївці з їх масовим забарвлюванням варто вважати натурним експериментом з визначання механізмів російського кризового реагування та стійкості політичної вертикалі. Зауважу, що Самара – провінційне місто-мільйонник. Це не Москва, не Пітер, але декількох сотень синхронних трупів, що статистично не є значущим числом навіть для цього міста, виявилося достатнім для того, щоб створити всеросійську кризу. Так, тактичного, а не стратегічного значення, якою почали користуватися групи впливу, вішаючи відповідальність одна на одну, і на яку Кремль виявився змушеним реагувати хай не прямими методами, але централізовано. Цей натурний експеримент є для нас дороговказом. Що може статися, якщо до Москви синхронно приїде 1000 цинків? Не знаю, але точно варто перевірити. Знищення особового складу країни-агресора з-поміж мобілізованих, накопичених за географічним принципом в умовах тилових ПДД, точно має стати одним з напрямків нашої діяльності. Розвідтовариство, так само як і ССО, які наділені відповідними повноваженнями, повинні приділити увагу цьому питанню та поставити в перелік завдань виявлених таких місць. Та супроводження до удару. Супроводжувати такі операції повинні також наші сили та засоби ІПСО. Задля максимального розчленування російського суспільства на окремі кластери наших самарських кладуть, щоб москвичі жирували, як приклад. Розхитати російський тил, скориставшись та підсиливши усі наявні лінії класового, етнічного та інших розломів російського суспільства – це важливий елемент нашої майбутньої перемоги. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.